Новини про загрозу втрати безвізу з ЄС та підтримки України Заходом застали Володимира Зеленського на Івано-Франківщині. Я знаю, хто розповсюджує цю інформацію. Мені відома ця політична партія, лідером якої є людина, яка досі вважає, що вона монарх України, господар України. Безвізовий режим з Європейським Союзом почав діяти в червні 2017 року, коли президентом був Петро Порошенко. Умовою скасування європейських віз для українців було, зокрема, створення в Україні незалежних антикорупційних інституцій та прозоре обрання їхніх керівників. У серпні 2020 року подав у відставку голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Процесом конкурсного відбору кандидатів на посаду нового керівника САП, який зараз триває в Україні, Євросоюз, схоже, не дуже задоволений. Поки міжнародна спільнота зосереджена на Білорусі, уряд України поспішно просуває кандидатів, яким бракує досвіду та доброчесності на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це не спрацює. Український уряд ставить під загрозу безвіз ЄС і запланований транш у розмірі 1,5 мільярда євро допомоги. Навряд чи так звані вороги Зеленського пишуть тексти політичних заяв депутатам Європарламенту або ж посольствам США чи ЄС в Україні, які 17 вересня видали ідентичні реакції на затвердження персонального складу комісії з відбору нового керівника САП. Від прозорості конкурсу, зазначили в посольствах, залежатиме подальша підтримка нашої держави Заходом. Зеленський запевняє, мовляв, усе нормально. У нас є нормальна комунікація з західними нашими партнерами. Я повністю розділяю думки, повністю їх підтримую. 18 вересня стало відомо, що Світовий банк відклав виділення Україні 350 мільйонів доларів допомоги. Офіційні причини рішення наразі невідомі, але фахівці не виключають його зв'язку з атакою на антикорупційні інституції. Йдеться про рішення Конституційного суду України про неконституційність призначення директора НАБУ Артема Ситника, а також уже згаданий конкурс на посаду керівника САП. Згідно із законом, конкурсний відбір проводить комісія з 11 членів. 4 делегує Рада прокурорів, 7 – український парламент. Спроби затвердити членів комісії від Верховної Ради двічі спіткав крах. Голосів не вистачало через суперечливість пропонованих кандидатів. Проблема в якості цих людей. Коли людей без досвіду антикорупційної роботи та з сумнівною доброчесністю Комітет правоохоронної діяльності Верховної Ради проштовхнув утретє, у сесійній залі стало гаряче. Всі постанови люди, які захищають зараз корупціонерів, які, справи яких веде НАБУ і САП, це люди, які самі не могли скласти тести і не можуть пояснити своє майно. Не можна голосувати цю постанову. У фракції «Голос» пропонували голосувати за кожну кандидатуру окремо, але коли йдеться про дискусійні рішення, Рада, як правило, намагається голосувати пакетом. Ми бачимо тільки одне. Ми бачимо, що влада хоче ще більше цементувати свій вплив на правоохоронну систему. Я розумію, що Росії потрібно, щоб нас забрали безвіз. Але подумайте, чи вам це потрібно, чи потрібно це українцям і вашим виборцям. Для затвердження відповідної постанови в монобільшості все одно не вистачало слуг. Тож плече підставили фракція ОПЗЖ, групи «За майбутнє» і «Довіра», а також кілька позафракційних. За 239 рішення прийнято. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявили, мовляв, насправді ніякої загрози безвізу немає. Потім голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін допускає, що в разі негативного сценарію, якщо антикорупційним прокурором оберуть упередженого та керованого владою кандидата, Україна може втратити безвіз вже через рік. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін вважає, ніби паніка передчасна. Дискусія щодо можливого скасування безвізового режиму якась вбога та патологічно принизлива. На кшталт, чи покарають нас великі та добрі родичі за власну шкоду? Це як розписатися в тому, що ми самі ні на що не здатні та не зграбні. Думаю, Євросоюз знайде інші способи переконати українську владу. Наприклад, через фінансування, макрофінансову допомогу або інші речі. Їх в арсеналі достатньо. Не враховувати парад Великої Сімки можуть тільки політичні самовбивці. Карати українців відміною безвізу в Євросоюзі не будуть, якщо, звісно, хтось не почне демонтаж усієї
всієї антикорупційної інфраструктури. От тоді і тільки тоді виникне загроза для безвізу як такого. Українцям вже не раз доводилось боронити прозахідний вектор розвитку держави. Тож, за потреби, вважає Клімкін, суспільство буде здатним захистити безвізовий режим, а отже і власну гідність.